Бажаю здоров'я. Сьогодні 29 грудня, як завжди, по п'ятницям у нас огляд бойових дій на Бахмутському напрямку. Сьогодні такий дуже важливий випуск, то прошу всіх додивитись. Тим паче, ви всі знаєте, що сьогодні ворог зробив дуже масовану атаку ракетами на цивільні міста всієї України. То про це ще поговоримо, а почнемо ми наш огляд з Орехово-Василівки. Там у нас без змін. Оборона наша стоїть міцно. Самі такі погані новини – це у нас район Богданівки. Можна вже сказати, що наша лінія оборони, яка була перед Богданівкою, вона повністю вже прорвана. І слідуюча оборона у нас міцна стоїть вже за Богданівкою у бік Часового Яру, де ми робили оборону ще рік тому, коли бої були у Бахмуті. То ворог у Богданівці за цей тиждень пройшов на 250 метрів. То якщо ви дивитесь мої випуски, то загалом 750 метрів села вже під контролем ворога. Ті, хто не знає, довжина Богданівки 3 кілометри, то із них 750 метрів ворог вже контролює ці хати. Але ідуть бої і в самої Богданівці, це, так що ви розуміли, це стріляють із хати в хату. Бо закріпитись там вже нереально, ніхто там не буде там нічого копати, ну це не має ніякого сенсу. То саме стримуємо ворога, саме у Богданівці, і не даємо йому просунутись далі. Крім того, що працює наша артилерія, піхота там дуже вправно стоїть, дуже виручають дрони камікадзе, які залітають прямо у вікно дому, де сидять ці підари, або такі боєзаряди, які пробивають кришу і повністю знищується особовий склад ворога, який знаходиться у цій хаті. Дуже важко на це дивитись, коли бачиш гарний дім. Буквально місяць тому там жили люди, а тут то вони розбивають цей дім, то коли вони заходять, то ми його ще розбиваємо. То я так гадаю, що з Богданівки, як і з Мар'їнки, як і з Бахмута, нічого не залишиться. Це прикро, але немає других варіантів, треба ворога нищити, бо він іде вперед. Також він трошки пройшов трошки нижче Богданівки по залізничній колії. І є суттєве просування біля Іванівського. Вони з південного краю дуже широким фронтом пішли, і вони вже знаходяться на краю самого Іванівського. То там будуть ще запеклі бої за Іванівське, я так розумію, все це буде, але ворога ще стримуємо на підході до хат самого Іванівського, то у самому селищі бої там не ведуться. Ворога ми зараз нищимо на підходах, але він вже просто стоїть, можна сказати, на порозі. На напрямках Курдюмівка, Андріївка, Кліщівка у нас без змін. Той відрізок, що контролює 93-я окрема механізована бригада, ми щільно тримаємо саме це направлення. І на Кліщівці ворог не зміг, вже другий тиждень у нас лінія фронту стоїть, але ворог дуже сильно наступає, саме піхота, їх там просто кишить. Стріляємо їх уламковими снарядами, касетками і теж FPV-дрони. І хочу сказати, що саме FPV-дрони, вони по максимуму зупиняють цей наступ, бо навіть влучання одного дрона по противнику, вже він може розвернутися на 180 градусів і тікати вже назад. То дронів дуже багато потрібно. То в цьому
відео я відкриваю великий збір на 200 FPV дронів Камікадзе для підрозділу Black Raven 93-ї бригади. Це ті хлопці, які працюють саме на цих напрямках, на самих пекельних. Їм потрібні саме дрони для того, щоб вони не економили. У них до 10 вилітів вони можуть робити у день зараз, але можуть робити і 20 вилітів. Але кажуть, що замало тоді буде, там їм хватить а-ля на 2 неділі і все, а потрібно дуже їх багато. То ми закупаємо ці 200 FPV-дронів саме далекобійних, які б'ють ворога на відстань до 20 кілометрів. У неділю вийде ще репортаж, я у хлопців Black Raven був, записав, як вони працюють, то у неділю буде дуже цікавий випуск. А по збору я відкриваю окремо монобанку на FPV-дрони. Також працює приват-карта PayPal для іноземних друзів. Також є новшество, це криптовалюта. То все ви скидуєте на всі рахунки, все я туди знімаю і на цю монобанку все одно я туди перекидую, щоб ви бачили, скільки коштів ми вже зібрали. Якщо ми зберемо не на 200, а на 300, на 500, на 1000 дронів, то буде тільки вдячність. Бо, чесно кажучи, не хочеться просто виклянчувати гроші, чому солдатам потрібно прохати, щоб дали зброю для того, щоб захистити цивільні міста, які сьогодні побомбив ворог. Моє рідне місто Дніпро, дуже багато влучань і в торговий центр, і в больницю, в лікарню. Жилий дом, все горить, трупи по вулицям лежать. Це жахливо. І, мабуть, хтось думав, що війна вона десь далеко, але ні. Вона поряд, і якщо ми з вами не згуртуємося і не почнемо все-таки закривати такі нагальні потреби по летальній зброї, то скоро ворог може дійти і у ваше місто, і якщо ви гадали, що ви не будете воювати, ви будете просто вже з вікна своєї хати стріляти у ворога, який буде на вашому порозі. То долучіться до цього збору, прохаю по максимуму, ми помстимося за всі міста України, за Дніпро, за всіх. Я вважаю, що рашисти повністю повинні бути знищені з лиця землі. Ну, ще я обіцяв розповісти про Юру Глюка. Як у нього справи, ну, можу вже розказати, після того, як він потрапив під щільний артилерійський вогонь, він був посічений уламками, уламки залетіли під бронік, були уламки у позвоночнику, там, де кістковий мозок був задіт, і у нього 2 ноги, вони не працювали. Після того, як зробили операції, вже є така позитивна динаміка, вже ноги потрошку почали шевелитися, але, як лікарі кажуть, це довгий процес реабілітації. То я гадаю, що з таким настроєм, як у Юри, він обов'язково дуже скоро видужає, та він хоче повернутися назад і бити ворога, помстити за все, що вони роблять, бо він досі живе життям свого підрозділу, постійно на зв'язку, він дає поради, навіть командує. То Юра Глюк у строю, його всі чекають здоровим вже тут, і ну, ми допомагаємо чим можемо, він там у палаті з білими стінами лежить, ми з тих грошей, що ви донатили, може хтось скаже, що це недоцільне витрачання, але ми йому купили телевізор і купили PlayStation
щоб як то відвлектись, бо коли людина не може ходити, то дуже важко дивитись просто у білі стіни та у стелю, і потрібно хоч якось, можна сказати, хоч як-то розважати або підтримати нашого побратима, то робимо все, що потрібно. Гроші на лікування поки що не потрібно. Зараз ми збираємо гроші суто на безпілотні ударні апарати для того, щоб нищити ворога. То долучаємося до збору, збор відкрит, зробимо по максимуму до кінця цього року, зберемо всі кошти, щоб вже у новому році, я вже з виробником зв'язався, вони до кінця січня, якщо ми до кінця року ми їм все проплатимо, до кінця січня вони нам дадуть стільки дронів, за скільки ми зібрали, і ми вже зразу будемо їх використовувати, і їх буде стільки, щоб не тільки стримувати їх ворога, а ми будемо їх добивати, щоб ніхто на їх місце не зміг прийти, бо вони закінчаться. І я в цьому впевнений. Я впевнений в вас, бо тільки разом ми переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!